Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас рубрика «Роблю танчики з гілок прокачування преміум-танками», а саме преміалізую їх і дивлюсь, чи варто взагалі на це витрачати свої кошти, і чи буде хоч один танк фановий дуже файно фармити. У цьому відео, до речі, ви можете виграти бойову перепуску, так як хочеться сказати перепічку. Хто дивився відос Кацуріна, той зрозумів, про що я кажу. Для цього вам треба лише протиснути подобайку, додивитись відео до кінця і написати коментар, як вам взагалі Т-49 багато фармить або не дуже. І, до речі, 200 подобайок і роблю преміум саме бабаху. Ну, якось так. Менше за слова, більше за справи. А, до речі, ледве не забув. В прямому ефірі, звісно, серед коментарів треба ще буде прийти на прямий ефір. І там ми розіграємо. Каже, все, рушаємо. А преміалізувати танчик хто буде? До речі, амуніцію теж, мені здається, варто зняти. Так буде корисніше. Мапа Мідлбург. Ми в топі. Звісно, будемо дивитися, що в нас по фарму. Мені самому, якщо чесно, цікаво, бо проти дев'ятих рівнів я розумію, що ти взагалі нічого не накидаєш і не нафармиш. А коли є картон, ну, тут, звісно, можна пограти. Будемо дивитись. Сподіваюсь, що сьогодні в день рандом не такий вмазаний, як вчора вночі. Бо вчора вночі в мене трішечки пригоріло. Хіба тільки в мене? Як казав деді, миль дубцю. А я й намил. Ну, я так і очікував. Мене попередили все. Я ж крімень, я одразу все зрозумів, питань нема. Не знаю, навіщо я напрямок важких танків вирішив посвітити. Чогось мені здалось, що тут зараз всі будуть. Поки що нікого не побачив. Оце сьомий рівень, оце з ним треба і робити зараз бійку. Хімера. То міцний танк буде для Петура мого. Дуже міцний. І сушка. А якщо я вмажусь? Якщо я просто вмажу? О! А на що мені вмазуватися, якщо тут хтось інший вже приїжджає і вмазується? Єдине, що влучність, звісно, ємба. Ха! Ємба ще та. Я хезе, чесно. Я хезе. Від першої лінії на цьому танчику грати, коли тобі така розкидка півдня треба чекати, ну це не дуже. Фугасами закидувати, ну не хотілося би. Хтось хоче допомогти? Не хоче. Я, якщо чесно, в шоці. Рандом не змінився. Рандом, який був поганий, вмазаний, такий і залишається. На тобі. Чпихнув непогано. Капець, я тільки засвітився, мені вже обличчя просто розтирскали за 2 секунди. Я в шоці. Я просто в шоці. Як на цьому грати? Ну, типу, раніше це там фан, імба був. Я чесно, відверто кажу, зараз такого відчуття взагалі нема. І це тупо не імба. Це поганий танк. Ух ти, ні-ні-ні-ні, капець, Гаріку на бошку, капець. Оце гарно стрибнув. Там баску, правда, беруть. Але зараз спробуємо її збити. Ну, капець, Гаріку на бошку, оце було смішно. Гаріку на бошку, я офігів. Каже, я офігів, Валерій. Так, тігр, почекай, не падай. Почекай, не падай. Ну куди ти впав? Ну куди ти скатився? Ну прям як монг. Чесне слово, на тобі. Не треба цього робити. О, молодець, красава. Гарно, файно, ти йому чпихнув. Так, добре. Я поки що живу. На тобі. Ух, прикол, якщо чесно. Ну, Гаріку на бошку, коли із третій стрибнув. Я офігів, Валера. Я офігів, це було смішно. Якщо чесно. Коли Гаріку на бошку стрибнув, це такого я не очікував. Так, хто там ще залишається? Шкода залишилась. Зараз будемо дивитися. По шкоді. Ну, вона мене може забрати. Так. Ну, треба обережно їхати. І щоб хоч хтось допоміг.
600 хп. Зрозумів, добре, 600 хп, то добре. Так, хто ще в нас? АТ-шка. Із третій. Всі шотні, ви бачите, капець. У хлопака ізі Калабанов буде. Ізі буде Калабанов, якщо чесно. Так, хто там ще? Хто там ще? Хлопці, ну під'їдьте, будь ласка. Будь ласка, під'їдьте. Ну? А яке тобі, курва, світло? Ти що, не бачиш, що ми шотні всі? Світло, каже. Так, добре. Добре. Це цікаво, якщо чесно, це буде. Це цікаво. Ну, спробую світануть. Ось він сидить, такий гарнесенький. Легесенький, крутесенький. Так, шкода, шкода. Залітаю, чпихаю. Уф! Уф, боюкладочка. Мінус БК, хлопці, ну це сильно, це потужно. Гаріку на бошку. Мінус БК, ну це подобайка. Це подобайка, це про це можна написати в коментарях. І сподіваюся, цей хлопець, котрий напише і виграє в нас бойову перепічку. Перепуску. Третя ступінь, 2К відкидав. По фарму. 57 чистими. На хвилиночку, 57 чистими. Цікаво, цікаво. Цей танчик я бачу, ну, схожий вже на преміум танчик. КВ другий, борщ там і все, що було до цього, СУ-152, ну, це не те. 57 тисяч чистими. І це без бустерів за 2К. Треба ще спробувати. Такс. Дивимось. Важкі танчики. Свічу. Привітули. Напевно, ось так кидаю, тому що пробити буде складно в лоб. Тому просто одразу побачив, кинув, тирскнув і від'їхав. Поки що. Ось. Тігр їде на мене. Тігр їде на мене. Я світло дав. О, Дефендер. Це той танк, котрий мені дубку підпалив. Я того Дефендера зараз тільки так розтирскаю. Чекай, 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 братульочек. Куди ти поїхав? Зараз сушка чпих і забери його. Або ні, або ні. Так, так, так. Уф, мінус БК. Ну так і грай на Дефендері. Так і грай на Дефендері. Як же в мене дупа від нього горіла? Це просто капець. До речі, якщо вам сподобався той ефір, коли в мене дупа горіла, я потім декілька днів взагалі не хотів ефіри запускати, то ви пишіться в коментарях. Можемо ще раз такий ефір запустити і спробувати добити на ньому майстра. Цікаво, ПТСАУ будуть світитися чи ні? Бо, типу, вони десь тут стоять. О! Ти бач? Ти бач? Тихо-тихо-тихо, зводжусь. Тихо-тихо-тихо. Уф, 797, оце гарно, оце гарно. Оце і посвітив прикольно, тобто було світло і, можливо, по моєму світлу хтось там щось зробить. Ось, дамах якийсь. Чуваки, ну ви що не бачите? Курва, дві ПТшки, дві пляшки сидять на респі. А не хочете, типу, щось зробити? Не хочете? Можливо, вам хочеться щось зробити? Там, чи поїхати варто на Блек Принца, чи взагалі не варто? Дві пляшки сидять і далі? Чекають мене? Бачите, які? Сидять. Сидять, чекають. Ну на тобі, курва. Хлопець такий, що це було? І зник, як чорний плащ. Просто зник. Ну я тут більше свічу, більше даю світла. В мене перк заряджений, до речі. Там принц всіх розкидує. Сьомий рівень, розтирскує всіх, тільки так. Тільки так, всіх лупаша, ПКД. Так, тут АТ-шка, і ще десь був АМХ. Десь тут був АМХ. Залітаю, ось так. Залітаю, ось так. Чпень! Батя каже, заїхав, зараз буду чпихати. Почекай, почекай. А я маленький, напевно, не влучиш. Так, так, прикол. Ай, боляче. Що ти, каже, робиш таке? Не роби так більше, не треба. Не варто цього робити. 1100 насвітив, тобто я тут дуже багато посвітив. Не виходить, не виходить реально. Накидати більше двушки, ну просто не летить. Ну, це стабільно, але багато посвітив, враховуючи, що тут засвіт був гарний. Можливо, трішки більше дали досвіду. 53 тисячі чистими, 73 тисячі чистими, 75 брудними.
Робимо висновок. Все ж таки, цей преміум танчик, якщо грати у зводі і фарм, ну і файно накидувати, він спроможний щось накидати. Він щось спроможний. Дякую всім за перегляд. До побачення. Телебачення. Побачимось в прямому ефірі. Йдіть сюди, всіх обійму і бабай!